Безумовно, сьогодні етер у нас присвячений ситуації на Каховській ГЕС, фактично з її підривом, з тим, що Росія терористка, держава абсолютно знищила її, і такої величезної біди техногенної наробила Україні і людям. Скажіть, це відповідь росіян на неуспіхи, зокрема на полі бою і, зокрема, і на Бахмутському напрямку також? Ну, Кацап – це така істота, яка, власне, будь-які свої промахи якісь прикриває якимись звірськими вчинками. І те, що зараз спостерігаємо, що в 21 столітті зробити рукотворну техногенну катастрофу на території, рахуйте, посередині Європи, це неможливо ніякому розумінню взагалі увійтись. Хоча, знову ж таки, це в котрий раз підтверджує те, що від Кацапні можна очікувати все, що завгодно, і що це настільки страшний і підступний ворог, що це неможливо просто передати словами. І єдине, що нам залишається зараз, це його просто знищити, вибити, і щоб цієї недоімперії, в принципі, і вона перестала існувати. Ну, коли давайте предметніше трохи поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Вчора, я розумію, ми зберігаємо інформаційну тишу, я буду запитувати у вас дуже обережно, ви так само, прошу вас, відповідайте. Вчора була інформація про те, що, зокрема, від Ганни Маляр, заступниці міністра оборони, яка говорила про певні наші просування на флангах. Вже це, ну, не перший день, ми стежимо за цією історією. І, власне, третя окрема штурмова бригада також вчора, Максим Жорін зробив допис про те, що на флангах ми просуваємось і, власне, маємо певний успіх. Але чи біжить російська армія, як говорить про це Пригожин? Чи, ну, вони стоять міцно в обороні там? Кацапській армії надзвичайно багато артилерійських снарядів і броні. Вона в них вся радянська, вона в них вся стара, та все ж таки в них її багато. Те, що ми з батальйоном «Свобода» спостерігаємо, то Кацапська армія, не можна сказати, що вона біжить. Можна сказати, що вони залякані тим, що за ними стоять заградотряди. І, власне, бігти то нікуди, тому що смерть, що там, що ну, їх чекає смерть в будь-якому випадку, що вони підуть вперед, що вони будуть відступати назад. Тому говорити про те, що і як вони куди біжать, дуже складно. Єдине, що можу сказати, що що ситуація на лінії зіткнення дуже динамічна. І те, що Кацапня намагається перти, вона намагається перти. Те, що вони накривають дуже сильно артилерію, дуже сильно вони накривають. Ніякого снарядного голоду в них, на жаль, немає і не спостерігається. Валять, знищують просто квадратними кілометрами нашу землю. Те, що є в нас певні успіхи по флангах, це дуже добре, та все ж таки прошу пам'ятати, що якою ціною даються ці успіхи. А ці успіхи даються, на жаль, ціною життів наших оборонців, життів наших побратимів, героїв титанів і тих хлопців, які вже з небес одвічно будуть захищати нашу країну. Пане Романе, скажіть, ну, але я так розумію, що вагнерівці, вони вийшли, і замість них зайшли хто? Десантники, якісь, ну, ті, кого вони називають елітними своїми підрозділами, та? Чи бачите, чи очевидна вам зміна їхньої тактики? Ніякої очевидної зміни тактики не спостерігаю. Тактика Кацап, вона жуківська, стара і радянська. Вони валять артою, а потім іде м'ясний їхній штурм. Єдине, що ті вагнера, колись були, яких там благополучно майже до кінця розбили, то ЗЧО, яким, я так розумію, було набагато складніше керувати, і там працював виключно фактор примусу і страху. А тут все з цими, що відрізняється, коли ви кажете, що загороджувальні отряди також позаду них стоять і готові розстріляти своїх, ну, без суда і слідства, знаєте, як вони кажуть? Питання в тому, що є, так би мовити, штатні військові, які більш обучені якійсь тактиці, а є, відповідно, кончені зеки, які нічому не обучені, які використовуються як гарматне м'ясо. То з цих перших, що більш-менш штатні військові, їх не так намагаються кидати на ці м'ясні штурми і якимось чином хоч якось там вберігати від чогось. Що не можна сказати про попередніх вагнеров, яких кидали і розміновували ними позиції, відповідно, кидали їх просто як гарматне м'ясо, не забираючи ні поранених, нічого. Власне, підрозділ від підрозділу кацапських теж трошки відрізняється. Деякі повністю не забирають ні 300-х, ні 200-х, просто полишають на полі бою, власне, вони там догнивають.
є там певні якісь категорії, що намагаються забрати. Знову ж таки, це все дуже, дуже динамічно і дуже не можна вивести якусь одну кінцеву тезу. Пане Романе, ну я так розумію, що авіанальоти, вони, інтенсивність їх суттєво збільшується. Так, Кацапня використовує авіаудари, на жаль, використовує, на жаль, в них цього ресурсу теж вистачає. Знову ж таки, наші підрозділи при будь-якому такому вирахуванні і витісненні такого їхнього удару, вони намагаються їх знищити, і, відповідно, в деяких випадках знищують їх успішно. Та все ж таки бувають випадки, коли Кацапня доволі нагліє і дозволяє собі підлетіти майже до лінії зіткнення впритул, що несе величезну небезпеку і мирному населенню, яке знаходиться в відносно мирних містах, і відповідно нашим хлопцям, нашим на наших позиціях, тому що авіаудар — це страшна штука, яка ну просто залишає величезну воронку і не залишає біля себе нічого абсолютно, ні живого, ні будівлі, ні, в принципі, нічого. Просто величезна одна воронка. Скажіть два слова про полонених. Я розумію, що в них забороняється навіть думка про те, що можна, аби врятувати своє життя, здатися в український полон. Водночас, про які тенденції можна сказати? Чи вдається взяти в полон зараз російських військових? І чи змінюється їхня риторика от від місяця до місяця? Ну, власне, ми, як артилеристи батальйону «Свобода», у нас трошки інша стоїть задача. До нас вони не доходять, щоб брати в полон, тому що в нас стоїть задача їх знищувати ще на підході. Або ж, відповідно, ще й в їхніх місцях дислокації. Ось, та все ж таки, говорити про те, що вони там як здаються в полон, в них, я так розумію, є величезний... Дивіться, апарат пропаганди в них працює дуже сильно, на жаль, і дуже, точніше, це єдине, що Росія створила, це апарат своєї пропаганди. Відповідно, залякування це працює дуже сильно. Говорити про те, що вони там якось масово здаються в полон, не можна. Говорити, що вони масово здаються в полон. Ті, що потрапляють до нас в полон, ті, відповідно, затівають свою стару байку, що він його привезли, поставили і, власне, не пойми, що, куди і як. Та все ж таки, то все заучена методичка, і, власне, нічого з реальністю, воно не має ніякого підтвердження з реальністю.